Нас лякали тим, що ми не пройдемо зиму і замерзнем, тому що Росія відключить газ, а іншого джерела постачання у нас немає, вже не кажучи про ціну газу, яка була 500 доларів за тисячу кубічних метрів газу. Зараз ми позбавились від російського газового диктату. Ми купуємо газ в європейських компаній за ціною удвічі менше в середньому 250 доларів. Ми наповнили наші газові сховища. Ми погасили борги. І ми подали на Росію в суд за несправедливий газовий контракт і за несправедливий контракт по транзиту природнього газу територією України. Нас лякали тим, що через реформу енергетичного сектору і запровадження ринкових і збалансованих тарифів у людей не буде тепла в хаті і не буде можливості заплатити по цим тарифам. Ми запровадили програму енергетичних субсидій, в яку мало хто вірив. Але яка стала реальністю? 5 мільйонів українських сімей, це майже 15 мільйонів громадян країни, отримують пряму допомогу від держави, пряму допомогу на те, щоб заплатити за ринкові і зважені тарифи, якщо цього потребує українська сім'я. А той, хто заробляє багато, той, хто має великі будинки, той, хто має високі статки, повинен навчитися економити. І платити самостійно, а не за рахунок бідної людини. Нам розповідали про те, що наша енергетична реформа не буде мати жодного результату. І що газу в наших сховищах не вистачить, щоб пережити цю зиму. В результаті, кожного дня ми з вами споживаємо на 25% газу менше, ніж в минулому році. Скажу вам, скільки це вартує в грошах це на 11 мільйонів доларів. Менше кожного дня ми платимо за газ. А протягом опалювального сезону Україна додатково збереже 2 мільярди американських доларів, які раніше ми платили російському Газпрому, на що Росія купувала танки і постачала зброю і своїх бойовиків в військовій агресії проти України.